Слава Україні! Вітаємо команду Хелзеру з перемогою в благодійному турнірі. Чудова перемога у фіналі по пенальті з Вікторією. Давай подякуємо в першу чергу Збройним силам України, нашим героям, нашим хлопцям, які боронять нас. Декілька слів про перемогу, про турнір і яка мета цього турніру, власне кажучи, від вашої команди. Дякую. В першу чергу так хочу дійсно подякувати нашим хлопцям та дівчатам, які боронять нашу країну і подають змогу нам під відкритим чистим українським небом грати. Сьогодні ми знаходимося в такому місці, яке було деокуповане. Це дуже важливо і воно енергічне. Хотіли ми таким чином, в принципі, зробити свято для людей, які певною мірою пережили дуже великі часи. Не хочеться, щоб це ніколи в житті взагалі хтось бачив коли-небудь. От, сьогодні дуже багато дітей на футбольному майданчику, дуже багато зірок. Дійсно зробили свято. Дуже велике дякую організаторам за цю змогу зіграти тут. Ми як команда Хелзруп, яка готується зустрічати в цьому році, буквально через менше ніж за місяць, своє день народження, якому буде 25 років. От, ми дійсно підходили до цього як на свято. Тобто, скажімо так, за мету ми не ставили перемогу, більш ставили за мету підтримка наших Збройних сил, підтримка тих людей, які турбуються в якихось грошах, якоїсь підтримці. От за це, в принципі, ми сюди і приїхали. Виграли дуже добре. Хочу подякувати своїй команді, хочу подякувати, в принципі, всім командам, які приїхали, які в цілому зробили це свято, це дійство. Низький уклін хлопцям та дівчатам, які боронять на нулі. Дуже чекаємо вас всіх вдома з перемогою. Хочеться, щоб ви з нами раділи, були поруч. Важко говорити, важко знайти якісь певні слова, але то, що чує серце, все це з перемогою! Ну що, замість ЦСКА. Ще раз вітаємо вас з перемогою, дякуємо дійсно нашим героям, чекаємо і віримо в перемогу України. Слава Україні! Героям слава!